На Донбасі окупанти намагаються завдати Збройним силам максимального вогневого ураження. Атакують із артилерії, з авіації, б'ють і по позиціях українських бійців, і по мирному населенню. Вранці росіяни нанесли авіаудар по Авдіївці та обстріляли місто забороненими фосфорними снарядами, а на Луганщині, в районі села Оріхове, зараз йдуть танкові бої. Окупанти намагаються стерти з лиця землі населений пункт. Більше про протистояння на Донбасі поговоримо з моїм колегою Станіславом Кухарчуком. Він у Краматорську, яке також постійно під обстрілами. Стасе, вітаю. Яка ситуація на зараз і чи достатньою є відповідь росіянам наших оборонців? Вітаю, Ір. Ситуація... Вона, знаєш, вона не напружена, вона радше критична. От місто Краматорськ, в якому зараз знаходиться наша знімальна група, під постійними ракетними ударами рашистів. Сирени повітряної небезпеки тут не стихають майже ніколи, і час від часу лунають вибухи. Але справа в тім, що Краматорськ – це відносний курорт у порівнянні із Луганщиною, ти доцільно зауважила. Справа в тім, що, нагадаю, з 8 березня окупанти не припиняють спроб оволодіти містом Попасна. І від оцих ракетних ударів, ударів артилерії, авіації, танкових атак, інфраструктура там повністю знищена, житлових будинків просто немає. Уявіть собі, от в цих руїнах наші хлопці тримають оборону і продовжують її тримати. Я хочу схилити голову перед мужністю, героїзмом і самопожертвою українських воїнів, адже от за... цими сухими словами в статистиці щоденній стоять життя, не побоюсь цього слова, найкращих в світі людей, які вже, на жаль, не повернути. І така сама ситуація зараз в Сєвєродонецьку, в Рубіжному, в Мар'янці, в Попасній, про яку я вже говорив, в Авдіївці, на Ізюмському напрямку. От якщо ви чули зараз вибух, це, скоріш за все, прилетіла чергова ракета, ще один вибух. Ну, от така ситуація. От напередодні нам вдалося побувати на Ізюмському напряму. І звідти, подивіться, будь ласка, репортаж, а ми зараз спробуємо сховатися від обстрілу. Вже більше місяця Ізюмський напрям буквально палає. Найгостріша фаза боїв тут почалась 2 тижні тому. Росіяни сконцентрували потужний ударний кулак. Та українські воїни з усіх сил мужньо намагаються стримати оскаженілу орду. Да, в руку залетіло, да, перев'язку ми діяли. Так, вийшло, що обстріл сильний. Ніхто не ожидав. Екіпаж Вадима дивом вийшов з бою і навіть вивів машину. Його танк буквально пошматувала російська артилерія. І він вже не міг вести вогонь. Разом із побратимами чоловік ще місяць тому звільняв Сумщину. Але тут бої, каже, кардинально відрізняються. У них помінялися, вояки помінялися. Зараз трошки не ті тупі, що були оті срочники. Зараз більш опитних якихось спустили, тому що гатять точно, дуже точно гатять. Не так, що там одному башню одірвало, всі розбились, такого не було. У них башню одірвало, згорів, чорним зразу загорівся, а вони все одно лізуть і гадять. Головний удар росіян зараз направлений на оточення і взяття під контроль міста Барвінкове. Ворожа артилерія хоча і не дістає сюди, але місто систематично потерпає від ракет та авіабомб. Величезними вирвами тут всіяно все навкруги. Весь смертельний метал летить просто на голови мирних жителів. Це справжній тероризм, каже Вадим. Адже таким чином рашисти хочуть залякати і деморалізувати цивільне населення. Війна війною, а цивільні люди не повинні страждати від рук оцих от негідників. Звісно, тероризувати місцеве населення – це напевно, найнижче, що вони можуть. Напевно, одне із найнижчих оцих, да, способів впливу на цивільних громадян нашої ненької України. Звісно, тероризм. Пані Галина – єдина з жителів цього будинку, хто ще не евакуювався. Після останнього ракетного удару квартира пенсіонерки залишилась без світла, води та газу. Її телефон сів і додзвонитися доньці в Польщу жінка змогла лише за допомогою військових. Ірочка, зараз, доця, все, ну,
пока, пока. От ти що, підожди минутку, я зараз винесу. Ще раз поблагодари. Так, все нормально, так, все добре. Вони чують. Дуже вам дякую. Так, так. Їхати з Барвінкового пенсіонерка не хоче. Каже, тут її батьківщина, її земля та її дім. За скоєні злочини росіян жінка просто ненавидить. Їм потрібна наша земля. Росія взагалі-то голодна завжди була. І завжди кормила Україна. Я так вважаю. Я згідний з вами. Я так вважаю. Завжди Україна житниця була усіх тих. Ми всіх кормили. Тож віддавати українські чорноземи наша армія ворогові не збирається. Станіслав Кухарчук, Сергій Добінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». З вірою в перемогу.